Григорий Джимханец. Honda CBR 650F, 106 номер, старт по готовності. Ще мовчав, повіз вигулювати свої кліпони. За цей сезон в нього два кліпони погнуті на рахунку. От, і вже трошечки травмований палець, на жаль. Щось не задалось п'ятницю на тренування. Менше дійка їде схема конекторою літає в розворот літа. Маневр і фініш, хвилина 57-48, 57-48, два конуса, 57-48 і два конуса.